Який чудовий великий вибір котлів. І ціни прийнятні, доступні. Своїм газовим котлом пан Олександр користується вже понад 10 років. Каже, настав час замінити його на новий. Раніше ходив по магазинах, зараз же прилад можна обрати просто у два кліки. Дуже зручно, практично, швидко. Я обов'язково через цей сайт придбаю і за допомогою Дніпрогазу хочу змінити цей котел. Відтак, у компанії з'явилася нова послуга – продаж газового обладнання. Придбати його можна на сайті 104UA Market. Колонки, лічильники, котли, смарт-модеми та сигналізатори загазованості. Товарну лінійку укомплектовано брендами зіркових виробників. Це гарантує високу якість, ефективність і безпеку використання газових приладів, зазначають спеціалісти. Для зручності користування сайт має 4 головні розділи, в яких обладнання поділено за своїми особливостями. Також користувач може самостійно встановити додаткові параметри пошуку, порівнювати різне обладнання між собою. Аби ви не помилилися з вибором, на допомогу прийдуть консультанти 104UA Market. У службі підтримки розкажуть, як обрати необхідний товар та домовитися про доставку. Зробити це можна і на особистому прийомі у клієнтському просторі 104UA на вулиці Паторжинського, 24. Абсолютно немає значення, замовник газифікує домоволодіння з нуля чи замінює застарілий газовий привод. Персональні менеджери 104UA нададуть комплексну консультацію, а найвибагливішим клієнтам ми запропонуємо декілька конкурентних пропозицій на вибір. На 104UA Market також можна ознайомитися з новинками смарт-обладнання. Серед них сигналізатор, який окремо виявляє витоки природного і чадного газу. А також модем для дистанційної передачі даних 104UA Smart, який автоматично передає показання лічильника. У Дніпрогазі радять, купувати слід тільки сертифіковане обладнання. Правильно підібрані прилади збільшать енергоефективність та зменшать платіжки за комірне. Тож довіряти цю важливу справу варто лише професіоналам.